Тато взяв на ручки доню і посадив собі в долоні. Розбирає тата гордість за дитя у позі лотос. А маля таке тендітне, як бутон ще не розквітлий. Очі гарні та блакитні, закриває ледь помітно. Медитує Будда Маня, в неї до людей послання. Я – маленька Маня Будда, я – любов й краса, я всюди. Сонце, море, Бог, сім'я, небо, зорі – все це я. Філософія проста, світ врятує доброта.